Американська компанія Інбеллс Shipbuilding відзначила подію спуску на воду нового універсального десантного корабля USS Бугенвіль для військово-морських сил Сполучених Штатів. Ця подія була проведена в місті Паскагула, штат Місісіпі, де проходило будівництво корабля. USS Бугенвіль був спущений у воду плавдоком, і процес спуску полягав у затопленні Дока. Універсальний десантний корабель отримав свою назву на честь Бугенвільської кампанії, яка відбулася на Соломонових островах під час Тихоокеанської кампанії під час Другої світової війни. Будівництво USS Бугенвіль було розпочато в рамках підсилення десантного флоту США, призначеного для відповіді на сучасні геополітичні виклики у світі, включаючи можливу конфронтацію з Китаєм. Цей корабель USS Бугенвіль. Став першим універсальним десантним кораблем типу Америка, який оснащений жаростійкою палубою для ефективного використання літаків короткого зльоту та вертикальної посадки, зокрема f 35 Lightning 2. Крім того, USS Bougainville відрізняється від інших кораблів цього типу тим, що на борту встановлено сучасну радіолокаційну систему з активною фазовою антеною Анспай 6, яка забезпечує більший радіус виявлення, можливість відстежувати більше цілей одночасно та ефективну ідентифікацію невеликих цілей. Будівництво USS Bougainville розпочалося 16 жовтня 2018 року з церемонії різання першого листа сталі, а кілька років тому, у 2019 році, відбулося закладання кіля. Слід відзначити, що під час будівництва корабля в червні 2023 року сталася пожежа, яку оперативно було подолано. З інформацією місцевих засобів масової інформації ця пожежа не вплинула на строки спуску корабля на воду та будівництво в цілому. На даний момент компанія Inbels Shipbuilding успішно спустила на воду три кораблі такого типу, з яких два активно використовуються військово-морськими силами Сполучених Штатів. Усім дякую за перегляд. Коментуйте новини, ставте лайки, підписуйтесь на канал, підтримуйте канал фінансово деталі в описі до відео. Все буде Україна.